У Донецькій області правоохоронці затримали чоловіка, який незаконно намагався перевезти на окуповану територію 320 тисяч гривень. Зловмисника затримали в пункті пропуску Мар'їнка. Правоохоронці зупинили автомобіль для перевірки і в ході поглибленого огляду в схованці під сидінням водія виявили готівку. В даний час зловмисника, а також вилучені у нього кошти, передали співробітникам СБУ.